Програма «Вперед на Олімп» вітає вас. Сьогоднішній випуск буде присвячено дзюдо. Оновлений склад національної збірної, перші успіхи на міжнародних змаганнях українських спортсменів, зміна правил і нарешті чемпіонат Європи. Ці та багато інших тем далі у нашій програмі. Вперед на Олімп! Вперед на Олімп! Вперед на Олімп! Великого успіху досягла збірна України з дзюдо на квітневому чемпіонаті Європи. 2 золота та 1 срібло в особистих виступах, а також бронза в командних змаганнях серед чоловіків. В перший день змагань – успіхи Дар'ї Білодід та Георгія Зантарай. У загальнокомандному заліку Україна з першого ж дня знаходилась у лідерах. А вже срібло, яке виборола Світлана Ярьомка, дозволило говорити, що за якістю та кількістю нагород цей чемпіонат Європи – найкращий в історії незалежної України. Командні змагання чемпіонату Європи збірна України завершила на 3-му місці. Впевнено, пройшовши збірні Німеччини та Угорщини, у півфіналі українці поступились нещадним грузинам 2-3. Залишалося позмагатися за бронзу. Противник – міцна збірна Азербайджану. Як не старалися наші хлопці, все ж таки після 3 сутичок перевага 3-0 на користь Азербайджану. Але далі у хід подій втрутилась недбалість суперників. Сутичка Вадима Синявського та Мехдієва не впливала на загальний підсумок зустрічі. Мабуть, саме через це азербайджанський дзюдоїст вирішив не вступати в бій та віддати перемогу українців. Як виявилося, це означає порушення правил чемпіонату. А отже, збірна України – бронзові призери командного турніру Чемпіонату Європи 2017. Перед чемпіонатом Європи Георгій Зантарай вирішив не давати інтерв'ю, а зосередитися на підготовці. Казав, нема про що говорити. Перевірка готовності на гран-прі в Грузії виявилася невдалою через суддівські рішення. Перед вчора смотрю контрольний старт, щоб пробороться, как бы, посмотреть на соревновательном уровне. К сожалению, не получилось. Такая как бы, не случайность, ну, скажем так, досадное недоразумение. Раньше так строго не карали. Это где-то, ну, здесь такое чуть-чуть опасное движение головой, сразу дисквалифицировали. Ну, ничего страшного, тоже будет хороший опыт, наука, что нужно быть осторожным. Красномовнішим за будь-які слова виявився виступ Георгія. 2 золото європейської першості в активі іменитого спортсмена. Ледь закінчилась перша хвилина фінального протистояння, як вже було виявлено переможця. Спокійно та невимушено, неначе на тренуванні, Гео поклав на татамі свого опонента. А от рішення залишитися у дзюдо та продовжувати тренуватися далося не так легко. Я думав, чому? Тому що треба бути, думаю, реалістом і, ну... Если я не взял олимпийскую медаль в одном возрасте, то сейчас это будет гораздо тяжелее. И надо, ну, быть еще реалистом, чтобы понимать, зачем я должен был обдумать, зачем я должен остаться в спорте. Ну, мои родные, мои близкие смогли меня уговорить, и я остался. Ще одним непростим моментом на змаганнях для кожного спортсмена є початок. Існує чимало прикладів, коли записний фаворит поступався в першому ж своєму поєдинку. Єдине, що заспокоює, так це те, що суперник знаходиться в таких же умовах. Перший я боролся з поляком, я його, чесно, не знаю. Не скажу, що мої схватки всі були складні, вони були всі доволі прості і проходимі. Чому? Тому що... Хотя я с ними только вот в финале с кем боролся, вот с ним боролся до этого на соревнованиях, с этими ребятами я ни с кем не боролся до этого. Я и по силам было их выиграть, что и получилось. Непоступливим виявився й молодий італієць Матео Медведж. В основний час Георгій першим вийшов уперед. Медведж завдяки своїй нестирності відіграє 1 бал. Ніхто не хотів віддавати перемогу просто так. І все ж таки останнє слово було за українця. Ефектний кидок і Георгій Зантарай проходить до наступного раунду. Чуть не дооцінив, думав, що він чуть послабіє буде, але він дуже неудобний суперник і мені не давав особо боротися. В цьому році Георгію Зантарая виповниться 30. Солідний вік, як для дзюдоїста. А от найстаршому з суперників Георгія на переможному чемпіонаті Європи було 24. Для кожного з них протистояння з титулованим українцем – додаткова мотивація. Сам Георгій на це не звертає уваги. Я думаю, що давно вже по-особому на мене настраюється. І кому-то може допомагати, кому-то ні. Ну, мені було все одно з ким боротися. Потому что если ты едешь на соревнования, ты должен бороться там, независимо, сильный он или слабый, с любым. То есть я не готовился там ни на кого. Я с кем будет, там с теми будет борьба.
Про нестримні емоції Дар'ї Білодід та її батьків ми ще обов'язково поговоримо. От в той же час Георгій Зантарай більш стримано відреагував на свою перемогу. Да, Даша надо чуть побороться, чтобы получить много эмоций. У меня и так было много в жизни эмоций. И эта медаль там, не утешение проигрыша Олимпиады, это медаль для продолжения карьеры. И я ее только так расценивал. Радовался бы я чуть другому, если бы у меня была другая медаль. Як би там не було, але поки що Зантарая залишається. Шанувальники українського дзюдо матимуть змогу ще не раз побачити Георгія на татамі. На сегодняшний день моя семья, которая меня поддерживает и подбадривает, вот это первая мотивация, наверное. Там, не буду говорить, что там медали какие-то. Да у меня есть все медали. Там, чемпионата мира, чемпионата Европы. Нет одной медали, но еще раз надо быть реалистом, так что до этого надо дожить. В спорте я не знаю, насколько останусь. Останусь настолько, сколько буду результат показывать. Если там не получится что-то, то... собрал вещи и пошел в другое дело. На сегодняшний день мотивация – это семья. Вундеркінд – талант, феномен, чемпіон – слова чоловічого роду. Але в даному випадку всі їх можна віднести на адресу дівчинки на ім'я Дар'я Білодід. Для когось чемпіонат Європи – це перевірка власних кондицій. Хтось розглядає його як прохідний етап. Приймати участь у дебютному для Даші чемпіонаті Європи серед дорослих чи ні? Зважити всі «за» та «проти» – саме таке завдання постало перед сім'єю Білодід. Батьки Даші, ще її тренери Геннадій та Світлана спільно обдумували це рішення. Рішення спочатку до сімейного совету наш старший тренер Віктор Іванович Кощавцев позвав мене і говорить: «Света, які у вас плани з Дашою на цей рік?» Ну, я йому розказала, звісно, плани там кадетські, юніорські до 21 року. Потому что нам, как родителям, действительно было страшно выставлять Дашу на уже взрослый такой серьезный уровень. Он говорит: а не хочешь ли попробовать на чемпионат Европы? Мы задумались над этим, собрались с семейным советом уже после этого. Спросили желание Дашина и приняли решение, что Даша поедет на чемпионат Европы, но мы прежде... должны попробовать на континентальном кубке в Праге ее силы. Ну, она выиграла, и уже, конечно, у нас сомнений не было. Перемога на континентальному кубку додала батькам впевненості у вірності обраного рішення. Наступний крок – підготовка. Перше, було дуже важко психологічно підготуватися до цього чемпіонату, тому що це тільки другі змагання були у дорослому віці, я виступала, ну, і це було дійсно дуже важко. Налаштуватися на дійсно складних суперниць. Ну, одна була олімпійська призерка у Лондоні, інша – перший номер в європейському рейтингі. Ну, дійсно, суперниці були дуже на високому рівні. Звичайно, що Даша була наймолодшою у своїй ваговій категорії. Хтось може сказати, що її успіх – це в першу чергу недооцінка з боку суперниць. Мовляв, вони могли як слід не налаштуватися на дебютантку та переоцінити власні можливості. Ну, все Дашу знают как очень сильную спортсменку, поэтому особо каких-то таких больших удивлений не было. Все ее считают очень сильной спортсменкой, тем более мы ездим на международные сборы. В этом году были в Австрии в Метерсиле, Даша была во Франции, в Париже на сборе международном. Боролась с девочками, девушками, женщинами, титулованными. И проявляла себя только с лучшей стороны. Часто схвильованість приходить до спортсмена не тільки через власні думки. Якою буде атмосфера змагань? Як прийматиме місцева публіка? Не забуваємо і той факт, що цей чемпіонат Європи – дебютний для нашої спортсменки. Будь-хто зніяковіє, але не Даша. Це ж мої не перші змагання за кордоном. Я була вже на чемпіонатах Європи до 21-го, до 18 років. Була на чемпіонаті світу до 18 років. Якби я можу сказати, що атмосфера, в принципі, така ж сама. Тільки ось коли думаєш, що там вже є олімпійські чемпіони чи призери, тільки це трохи починає хвилювати мене. А так все точно так же. Я думала, може буде щось інше, але як це ж вже дорослий чемпіонат Європи, а все так же. А от кому точно не можна було показувати власну схвильованість, так це тренерам. Тяжело було, тому що Даші не можна було показати, що ми переживаємо. Це найголовніше, що не повинен зробити тренер. Якщо спортсмен
увидит, что тренер где-то сомневается, переживает, естественно, это все моментально передастся ему. Ну, нужно было сдерживаться, сдерживали свои эмоции, старались. Где невозможно было, улыбались, шутили. Вот, чтобы была какая-то непринужденная обстановка, чтобы Даша не замечала никаких наших нервозных таких моментов. Атмосфера така ж сама. Поряд батьки, перший етап пройдено і можна йти далі. Кожна суперниць Дар'ї Білодід більш титулована на дорослому рівні. Але і цей факт не зупинив її на шляху до фіналу. Перший номер європейського рейтингу. Ну, у мене теж була дуже важка зустріч. Після першої, по-перше, сутички я була дуже втомлена. Ну, і було важко сконцентрувати свої сили на цю дівчину. Я впала в неї на вазарі і вона почала якби від мене, можна сказати, як втікати, і їй дали 3 жовті картки і як дискваліфікували. Небагато часу є у дзюдоїстів для відновлення власних сил. Відійти морально та фізично від тількино завершеної сутички, приборкати думки та підготуватися до подальшої роботи. А ще в цей час дуже важливо почути підказки та установки тренерів. Вони мені завжди кажуть, що вони мені впевнені на 100%, і вони навіть розуміють, що це дорослі чемпіонати. І все одно говорять, що я найсильніша, я повинна виграти. Можливо, це мене мотивує якби бути краще і тільки йти до першого місця. І мама знає, що я можу стати першою, і тато теж розуміє це. Ну, якби мені це придає більшої впевненості. Вміти правильно розрахувати власні сили, скористатися помилками суперника та ще й відключитися від цього світу, лише чути підказки однієї людини. Таке поєднання вмінь під силу лише справжнім майстрам своєї справи. Я завжди чую, тому що зі мною виходить тренер, чи мама, чи тато, я сконцентрована, я якби налаштовую собі тільки слухати тільки цього чоловіка. Там, чи маму, чи тато, якби я себе спочатку сутички вже так налаштувала. І це, звичайно, важко, тому що багато шуму в залі, і багато людей щось кричать, і дуже важко спіймати саме цей звук, але я вже пристосувалася до цього. Але ж ніколи не буває так, щоб усе йшло гладенько, як по маслу. В той час, як Даша протистояла суперницям на татамі, в душі Світлани йшла своя боротьба. Мати проти тренера. Хто переможе? Як втримати емоції, коли на татамі бореться власна донька? Це просто неможливо. Я була дуже розчарована трохи, тому що я звикла, завжди зі мною мама виходить. Тато зазвичай на трибуну кричить за мене. І я звикла тільки з мамою, можна сказати, як талісманчик такий. А тут я так трохи була розчарована, але вже потім з татом теж нормально виходила, вже пристосувалася до тата і було нормально. За правилами підказувати дозволяється лише після того, як суддя поєдинку з командою мате. Та як ти щось почуєш, коли в самому розпалі боротьба? До фіналу один крок і таке собі просте завдання – перемогти олімпійську призерку. Давно її вже знала якби, і боролася з нею на зборах. Спочатку в Австрії, потім в Франції. Боролася з нею на зборах, але там я її накидала. Якби, в нас була більш рівна сутичка. І я не можу сказати, що я була впевнена, що я виграю, тому що я ж говорю, на зборах в мене була трохи інша боротьба. Але я думаю, що у цій сутичці мені допоміг мій характер. Якби я просто не здалася і до кінця боролася, все-таки, можна сказати, вирвала вже в кінці. Давайте ще раз. 16 років. Перша участь у чемпіонаті Європи. І вже фінал. Медаль вже залізна в кармані. Чого ще бажати? Але Даша не з тих, хто зупиниться за крок від цілі. І навіть 2 попередження у фінальному протистоянні її не налякали. Ні, насправді це мене зовсім не збивало, тому що я знала, якби може мене це й підштовхнуло трохи, щоб я кинула, тому що мене треба, щоб я щось забила, мене іноді треба розозлити, можу так сказати. І ось коли мені дали 2 жовті картки, я вже якби була готова кинути і показати до останнього свій характер. Я зовсім не хвилювалася, що мені дадуть останнє шито, якби я була спокійна. А далі радість, сльози та обійми з найближчими та найріднішими людьми. Ой, я навіть не можу передати ці емоції, тому що я навіть не пам'ятаю, що в мене саме було в голові. Просто якби коли я дивилася на усмішку своїх батьків, я була надзвичайно щаслива, що все-таки вийшло виграти, що не зря ми готувалися до цього чемпіонату. Дуже приємне відчуття і дуже вдячна Богу. Деякі спрашують, чого я закривала лице руками. Можливо, це така подяка Богу, що він мені допоміг. Розплакала, чесно говоря, дуже
гордость, эмоции переполняли, розплакалась, чесно. Наклонилась і почала плакати, обняла дочку. На першому тренуванні у ранзі чемпіонки Європи на Дашу чекало чимало приємних сюрпризів. Ну а як інакше? Так, дуже багато. Я навіть в шоці, що стільки людей за мене хвилювалася та вболівала, навіть не могла собі очікувати. І люди не тільки з України пишуть, а зі всього світу і вітають. І, ну, надзвичайно приємно. Пишуть такі приємні слова, що, ну, дуже приємно. На п'єдесталі ми бачимо лише спортсменів, іноді забуваючи про їх команду, про тих людей, хто допомагав пройти цей шлях. Дар'я Білодід не забуває всіх, хто знаходиться з нею поруч. По-перше, я дуже вдячна своїм батькам, котрі являються моїми тренерами, що вони мене завжди підтримують і мотивують бути кращою. Також я хочу сказати спасибі всім моїм родичам, які мене, за мене хвилюють, оболівають за мене, мої найкращі подорожі з Одеси. Також хочу сказати велике дякую моєму спонсору, який завжди мені допомагає фінансово, спонсує мене, Вадиму Пікажу. І також хочу подякувати всьому колективу нашого спортивного клубу «Спартаківець». Хочу сказати спасибі Кощавцеву Віктору Івановичу, Дуброві Сергію Вікторовичу та Віталію Вікторовичу, що допомагають приймати рішення. Тому що вони допомогли прийняти рішення, щоб я виступала у цьому чемпіонаті. Я дуже вдячна цим людям, що вони теж за мене хвилюються та підтримують. У вересні цього року пройде чемпіонат світу з дзюдо. І у тренерів Даші є свої плани. Будемо пробувати боротися на чемпіонаті міра по взрослим. Зараз розпишемо план підготовки. І будемо потихоньку пробувати. Там вже намного складніше буде. Потому что у нас, в принципе, лидеры в нашем весе не европейки, это азиатки, там, монголки, японки и даже чемпионка Олимпийских игр аргентинка. Поэтому будем готовиться. Національний олімпійський комітет України і компанія Samsung Україна продовжили співпрацю з розвитку олімпійського руху. Президент Національного олімпійського комітету України Сергій Бубка та президент компанії Samsung Electronics Україна Джей Сую підписали договір про продовження співпраці до кінця 2018 року. Бізнес can be... Незалежно від економічних обставин в світі, ми не можемо припинити підтримку. Компанія як на глобальному, так і на локальному рівні підтримує олімпійський рух впродовж багатьох років і впевнена, що ця допомога дозволить спортсменам і далі відкривати нові висоти і прославляти Україну. З 1997 року Samsung є топ-партнером Міжнародного олімпійського комітету, підтримуючи розвиток олімпійського руху в усьому світі. З 2000 року компанія є надійним партнером Національного олімпійського комітету України. В Олімпійському домі відбулося нагородження найкращого спортсмена місяця. У березні цього року кращою було визнано олімпійську чемпіонку, дворазову бронзову призерку ігор Олену Костевич. Це дуже приємно, що на чемпіонаті Європи ти була другою. Дійсно, ми розуміємо, що твоя конкурентка встановила рекорд світу. Це дійсно високе досягнення, тому я впевнений, що наступного разу ти зробиш все для того, щоб і рекорд забрати, і перемогти. Свою четверту нагороду найкращої спортсменки Олена отримала за вдалий виступ на чемпіонаті Європи в Словенському Мареборі. В активі Олени срібло. Вона поступилася лише Зорані Арунович, яка на цьому чемпіонаті встановила світовий рекорд. Я наконец-то виповнила своє єдине звання чемпіонки Європи, яке меня никак не могла достичь. Вот я была чемпионкой Олимпийских игр, чемпионкой мира, но вот чемпионкой Европы мне очень долго не удавалось в личном зачете, потому что была и в командном, и серебро, и бронза было много, но вот я очень ждала этого золота, и вот как-то выстрелила, и два года подряд у меня золото. З вами була програма «Вперед на Олімп». Зустрінемось наступного тижня. На все добре. Вперед на Олімп. Вперед на Олімп. Вперед на Олімп.